Коронавірус, COVID-19. Ці два страшних слова, мені здається, в'їлися у наші голови уже надовго. Всі чекаємо, коли закінчиться успіхом боротьба людства проти коронавірусу COVID-19, але поки мусимо констатувати, що якщо ще два тижні тому для України це був зовнішній ворог, то сьогодні це вже цілком зрозумілий внутрішній ворог. Станом на цю хвилину 163 людини офіційно діагностовано у них на території України COVID-19. Це говорить Великий Львів, найбільший майданчик заходу України. І хто б міг подумати ще кілька місяців тому, що медичні маски стануть таким ходовим товаром в Україні. Купити їх в аптеках досі важко. Наші всі гості в студії є в масках. Ми також в масках. Різні ательє почали шити дизайнерські. Ось такі маски, наприклад, як в мене. Їх можна придбати в інтернеті. Ну, знаєте, мода така річ. Ось і навіть до цього вона також добралася. Приємніше, мабуть, вам на мене буде дивитися в такій масці сьогодні. Я посміхаюся під нею, повірте нам. Представляємо наших гостей. Сьогодні в нашій студії є Олег Дуда, керівник лікарського товариства українського тут у Львові. Добрий вечір. Вітаємо. Також Юрія Ситника, блогера та політичного глядача. Руслан Кошулинський є з нами, народний депутат України 7-го скликання, віце-спікер парламенту того ж скликання. Також вітаємо чинного народного депутата «Європейська солідарність» Микола Княжицький. Олег... Тепер так, добрий вечір. Олег Синютка також є з нами, чинний народний депутат «Європейська солідарність». Також вітаємо пана Олега Когута, заступника директора з епідеміологічних питань Львівського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я. Доброго вечора. Доброго вечора. Знаєте, продовження того, що говорила Наталя, колись виявом поваги, власне, серед чоловіків було міцне рукостискання, а зараз це навпаки, так? Вже не можна цього робити, навпаки, вияв поваги – це коли люди в товаристві знаходяться в масках, яка оберігає в першу чергу не людину, а усіх оточуючих, тому що ніхто не знає, який в нас стан здоров'я в цю саме хвилину. Будемо сподіватися, що всі здорові. Подивимося останні новини, що відбувалося у світі та в Україні з коронавірусом COVID-19, а після того будемо спілкуватися з нашими гостями. Проти ночі понеділка, 23 березня, з Китаю в Україну повернувся військовий літак Іл-76, який доправив два види тестів. Для проведення полімеразної ланцюгової реакції та для експрес-діагностики. Їх вистачить Україні на понад 10 днів. Понеділок, 23 березня, депутати заявили, що міністр охорони здоров'я Ємець йде у відставку. МОЗ інформацію заперечило. Глава відомства Ілля Ємець погрожував піти з посади, якщо в Україні не запровадять надзвичайний стан через загрозу поширення коронавірусу. Більшість фракцій виступили проти. Ще у двох депутатів виявили COVID-19. В обранця від фракції «Опозиційна платформа за життя» Олександра Лукашева діагностували коронавірус та у нардепа від партії «Слуга народу» Руслана Горбенка. Речник МЗС Білорусі Анатолій Глаз заявив, що зустрічі трьохсторонньої контактної групи у Мінську не буде. 25 березня сторони проведуть переговори у форматі відеоконференції через загрозу коронавірусу. Вівторок, 24 березня. Олімпійські ігри 2020 у японському Токіо перенесли на 2021 рік через загрозу поширення коронавірусної інфекції. Кабмін зареєстрував у Раді оновлений антиколомойський закон щодо регулювання банківської діяльності. Його прийняття є однією з вимог надання допомоги МВФ. Рішення проведення надзвичайного стану в Україні розділило оточення Зеленського на умовні два табори. Проти – група, до якої входить сам президент та голова його офісу Андрій Єрмак. За – Арсен Аваков, Сергій Шефір, Ілля Ємець. Пізніше міністр МВС сказав, що проти надзвичайного стану. Вже четвертий депутат Верховної Ради заразився коронавірусом. Це позафракційний Сергій Рудик. Засідання парламенту перенесли з 26 на 28 березня. Середа, 25 березня. Кабінет міністрів продовжив карантин до 24 квітня та запровадив режим надзвичайної ситуації на цілій території України. Четвер, 26 березня, в Україні офіційно підтверджено вже 156 випадків інфікування коронавірусом та 5 смертей. Отже, ми чуємо, що дуже багато світових заходів, форумів скасовується. Зараз має зібратися Верховна Рада. До кінця ще невідомо, адже є вже депутати, що
яким діагностували коронавірус COVID-19. За останньою інформацією, можливо, зберуться в суботу і на свіжому повітрі. Пане Олеже Синютка, що вам відомо з приводу цього засідання? Наскільки воно ймовірно, що воно відбудеться саме на дворі? І от, напевно, найважливіше питання, яке в цю мить хвилює наших глядачів, надзвичайний стан. Яка його ймовірність? Я думаю, що треба розділяти дві частини цього питання. Одна частина – це по формі, а друга – по суті, по змісту. Якщо говорити по формі, я би дуже просив всіх, щоб ніхто не забував, що є Конституція України, є регламент, закон про регламент Верховної Ради і є два роз'яснення Конституційного суду, де чітко чорним по білому написано, у яких випадках засідання, пленарні засідання будуть правомочними і рішення будуть мати відповідну силу. Тому оці всі дискусії, я вже чув від деяких слуг народу, давайте на стадіоні, а може давайте ще щось. Я до цього всього відношуся зі скептисом, тому що, шановні парламентарі і ті, хто дискутує навколо цього, відкрийте Конституцію, там все написано. Набагато складніше по суті. Я думаю, що проблематика складається з декількох частин. Перша частина – це є, власне, напевне, економічні питання, які сьогодні турбують всіх, тому що коронавірус – це не тільки загроза життю, коронавірус – це загроза і економіці нашої держави. Я не хочу критикувати слуг, тому що я вважаю, що зараз треба дотримуватись політичного карантину, але все-таки 3 місяці від того, коли був перший глобальний спалах. Уже скоро 2 тижні з того моменту, коли Верховна Рада провела позачергове засідання. А влада дотепер не може запропонувати чітких економічних кроків по виходу з ситуації. І Європейській солідарності нічого не залишалося іншого, коли ми запропонували і зареєстрували свій законопроект, де вважаємо за потрібне забрати кошти в чиновників, оцих топ-мільярдерів за місяць, які отримують по 500 тисяч, по мільйону заробітної плати. І це все передати на 2 програми. Перша програма, яка стосується місцевого самоврядування і його боротьби з коронавірусом, і друга програма, яка стосується загальнодержавної боротьби. Але я думаю, що навіть не це ключове питання. Ключове питання – це є антиколомойський, як було названо, закон, коли для того, щоб забезпечити співпрацю з Міжнародним валютним фондом, треба прийняти дуже чітке рішення, що людям, які безсоромно грабували державу через структури Приватбанку, не можна повертати цей банк. І, на превеликий жаль, узгоджений законопроект слуги сьогодні не мають голосів, щоб провести. І весь оцей час вони тратять на те, щоб зібрати голоси. Звичайно, що Європейська солідарність буде голосувати за і буде підтримувати. Але проект Дубінського палиці, він сьогодні говорить протилежне. Я просто хотів би, щоб не тільки парламентарі, щоб всі українці дуже чітко визначилися, що по цьому голосуванню кожен можна буде судити. Хто з народних депутатів, парламентарів є з Україною і з інтересами українців, а хто з олігархами і з інтересами олігархів. Я переконаний, що це буде таке, знаєте, сигнальне голосування, тому що олігархи хочуть дефолту України. А ті, хто вболіває справді за нашу державу, ці стоять за те, щоб зібратися всім разом, згуртуватися і стояти за український інтерес. А надзвичайний стан, наскільки він теоретично можливий? Чи все-таки, враховуючи останні заяви того самого Ярсена Авакова, це питання дещо зняли? Надзвичайний стан потрібен проросійському лобі, тому що якщо би влада в особі Єрмака хотіла далі продовжувати підписувати з бойовиками, з терористами домовленості і фактично здавати українські інтереси, для того всього їм потрібен був надзвичайний стан. Сьогодні так виглядає, що під тиском громадськості, під тиском опозиційних сил влада дала задній хід, і я переконаний, що разом з тим у них і зникла потреба вводити надзвичайний стан. Тому що з точки зору подолання коронавірусу ніяких потреб в надзвичайному стані немає. Руслан Кошелинський, коротка репліка, а далі послухаємо міністра охорони здоров'я. У нього доволі також радикальна позиція. Коротко, пане Руслан. Насправді, надзвичайний стан не будуть вводити, тому що олігархам це є не до потреби. Це точно так само було, як в 2014 році, коли треба було вводити воєнний стан на окремих територіях Луганської і Донецької області, і олігархи почали криком кричати, бо їм економіка закриється. Сьогодні було до потреби економіку ставити України на, скажімо, військово-медичні рельси,
А замість того олігархам роздали по областях. Будете курувати області. І тому зміна риторики зразу міністра Авакова, який кричав «треба-треба», міністра охорони здоров'я, який казав, що «треба-треба», вони дуже швидко зразу поміняли свою точку зору. Тому що роздали, скажімо так, будете курувати, будете роздавати по областях, тоді ми не будемо вводити надзвичайно. Тобто поки що олігархи в нашій країні сильніші, ніж коронавірус. Так. Ви пам'ятаєте, чим закінчилося, хто став, скажімо так, великим захисником Дніпропетровської області, хоча Запорізька область так само потерпувала в 2014 році, і всі олігархи потім стали захисники України. Точно так само і зараз. Давайте послухаємо звернення міністра охорони здоров'я, пана Ємця. Він, власне, охарактеризував ризики для України в зв'язку з коронавірусом COVID-19. Пряма мова. З досвіду китайських лікарів можна виділити три основні стовпи подолання інфекції та її наслідків. Перший – це профілактика, тобто не впустити вірус в країну. Європа і Україна не змогли це зробити. Другий – це локалізація катастрофи. Що вдалося зробити Китаю? Зараз ми ще спроможні жорсткими заходами локалізувати поширення інфекцій. Третій стовп боротьби – це госпітальний або етап лікування. На жаль, ми мусимо констатувати, медична система України до нього не готова з багатьох причин. Олег Когут, до вас буде запитання. Тобто три сценарії, які назвав міністр охорони здоров'я. Розуміємо, що, в принципі, Україна йде оцим другим сценарієм. Нам вдалося, і принаймні ми робимо все для того, щоб локалізувати. Інші два випадки нам просто не підходять. Сценарії. Ну, дійсно, напевно, в тому є якась своя логіка. Я просто згадую передачу, на якій брав участь приблизно місяць тому, і ми говорили про Ухань, про Китай і про ті десятки випадків захворювання. Сьогодні ми вже говоримо про сотні, вірніше, тисячі випадків захворювання, які на сьогоднішній день є в цілому світі. А це майже півмільйона осіб захворіло. І понад 22 тисячі були втрачені. Тобто ця Пань проблема... вже перехворіти встиг. Ця проблема фактично на сьогоднішній день має місце в кожній державі. Якщо говорити конкретно про нас, можливо, якраз Львівська область вийшла такою, і завжди вона є специфічною, бо ми на авангарді. Ми перші, які стоїмо на європейському рубежі. В тому розумінні, що от всі наші емігранти, всі люди, які Куршевель зараз перебувають... З Куршевелю ближче прилетіти. Прошу? Не тільки, з Куршевелю ближче прилетіти. Куршевель привозить коронавірус. Я не говорю, хто привозить коронавірус, тому що діагностувати всіх, які перетнули, складно. Йдеться про те, що наша область приймає величезну кількість людей з Заходу. Ми на передньому плані, так само в тому плані, я можу сказати, що тільки за останні дні кордон перетнуло понад 12 тисяч людей. Це і залізничним транспортом, і автомобільним транспортом, і авіаційним транспортом. І якщо ми не зможемо належним чином організуватися і належним чином переконати в першу чергу людей, що оті обмежувальні заходи, які зараз запроваджуються, їх потрібно виконувати, їх потрібно дотримуватися, то проблеми будуть великі. Стосовно медицини, це як один з тих стовпів, та, напевно, в свій час щось було прогалено. Ми всі прекрасно знаємо ті мізерні відсотки на фінансування медицини, яка складно було їй розвиватися в тих умовах. Але я бачу просто зараз, будучи на нарадах голови обласної адміністрації, наскільки активно почали працювати, на жаль, коли вже ми маємо випадки захворювання, але вкладаються колосальні людські ресурси і починають вкладатися і фінансові ресурси, все-таки, щоб забезпечити можливість і госпіталізації, і лікування людей, в яких може бути виявлено захворювання на коронавірус. Всім страшно. Страшно, безумовно страшно. А от я можна репліку, дозвольте репліку зразу. На цю тему репліку зразу дам. Як швидко працює наша сучасна львівська влада? У нас, пам'ятають люди, що у нас 100, умовно, по області шевелемів, тобто, умовно кажучи, і ще 40 мають надійти. От коли мають надійти 40? 10-15 штук, десь приблизно на 10-15 квітня, ще 20 до кінця квітня,
і 3 класних Хемільтони буде до кінця травня. Оце є швидкість. Чому ми говоримо сьогодні про швидкість розповсюдження коронавірусу? А ми не говоримо, як швидко має реагувати наперед влада. От, гляньте, в травні, кінця травня надійдуть найкращі апарати. Я надіюсь, ви візьмете один собі, правда, в лікарню. Тобто 3 найкращих апарати будуть в кінці травня, а в нас карантин вже закінчиться. Давайте послухаємо президента України, свіже звернення. Володимир Зеленський якраз говорив в контексті перетину кордону багатьма людьми, які заробляли гроші так в інших державах ЄС, зараз звертаються до України, та про закриття взагалі кордону, сказав Зеленський. Давайте послухаємо. До кінця п'ятниці, 27 березня, буде закрито державний кордон та припинено усі пасажирські перевезення. 2 тижні тому я закликав громадян терміново повернутися до України. Більшість, я їм вдячен, зробила це самостійно. Інших, а це понад 80 тисяч українців, ми повернули додому літаками, потягами та автобусами. Та сьогодні ми вже не маємо часу чекати. Ми опинились перед важким вибором між громадянами, які ще за кордоном, та безпекою 40 мільйонів громадян всередині країни. Наш обов'язок як держави – піклуватись про кожного українця. Про тих, хто не зможе повернутися у найближчі дні, подбають наші дипломатичні представництва та українські громади за кордоном. Про жодного українця, який залишиться за кордоном, ніхто не забуде. Ми поступово повертатимемо вас за кордоном, але з урахуванням епідемічної ситуації у місці вашого перебування, а також рівня забезпечення необхідними засобами та готовності медичної системи до вашої обов'язкової ізоляції. Ось така ситуація. В нас вже зараз на зв'язку є пан Геращенко, це радник міністра внутрішніх справ України та тимчасово та заступник міністра охорони здоров'я, пані Микичак. Але я, при тим, як перейдемо до наших скайпів, до пана Дуди запитання. Ми розуміємо, що концентрація, переходить до важливої для Західної України теми, концентрація людей тут, на Заході, на Львівщині, Франківщині, Буковині, як ми бачимо, людей, які приїжджають заробітки в Європі, є великою. Так? Статистично не маємо якихось точних даних, але розуміємо, що тут багато. І от, як ваш попередник говорив, також представник лікарського корпусу, нам треба дотримуватися карантину, але ми бачимо, що на вулицях дуже багато людей. Так їх менше, так не працюють кав'ярні, але люди переміщуються спокійно. Тож які шанси в нас, аби, не дай Боже про це, я навіть не хочу говорити, аби ми не перетворилися в аналог складного дуже регіону Італії, Ломбардія? Насправді, нам би треба було тут взяти досвід, найкращий досвід, іноземний, на жаль, з високою кількістю летальних випадків. В першу чергу це Китай, і ми всі думали, що там буде локалізована епідемія і не вийде. І коли побачили в Європі, якими темпами вона там розвивається, зокрема в Італії ми бачимо на 74 тисячі випадків захворювання вже більше 7,5 тисяч смертей, це в 2 рази більше, ніж в Китаї. Ми бачимо велику кількість лікарів і медичних працівників, які піддалися зараженню, власне, надаючи допомогу тим пацієнтам. І ми розуміємо також, що епідемія є на піку, тому що за останні 4 дні зросла кількість людей, які захворіли, на 130 тисяч. Відповідно, на 5 тисяч летальних випадків також збільшилось. Ми розуміємо, що ми є близько до Європи, вірус є респіраторний, який швидко передається, і також нам треба очікувати велику кількість хворих. На даний момент ми маємо тільки 163 пацієнти, і ми розуміємо, що багато було недіагностовано і очікували на тести, власне, які прийшли до України, адже вони дають можливість швидко виявити пацієнта і швидко прийняти рішення. Тому насправді карантинні заходи, режим надзвичайної ситуації є дуже потрібний. І тут найкраще покаже досвід Канади, де є висока самосвідомість населення, і карантин базується на тому, що дійсно закриті певні там бари, ресторани, певні такі місця скупчення людей, але кожен не заблоковані в домівках. Ні, не заблоковані, але кожна людина, кожен громадянин знає, що якщо він хворий чи звідкись приїхав, він є вдома, він приймає рішення сам, тобто він сам себе обмежує. І та висока свідомість дає, показує результат, що є невисока досить захворюваність, відповідно дуже невисока летальність, не порівняючи до
Італії, Іспанії. Давайте йдемо до наших скайпів. Доброго вечора вам. Чи чуєте мене, пані Ірина і пан Антон? Ви будете з нами якийсь час на зв'язку з нашою студією, зможуть говорити і наші гості, і ви також долучатися. Якщо можна, до пані Ірини я би скерувала запитання. Доброго вечора вам. Скажіть, будь ласка, тобто, що зараз є, от, знаєте, нашою основною проблемою? Тому що вже от така побутує думка, що тут, мовляв, на захід України приїдуть заробітчани ваші і розвезуть нам по всій Україні цей коронавірус. І, знаєте, щоб не стала Західна Україна таким собі знов полем бою. Чи чуєте ви такі аргументи? Що на це кажете в міністерстві? І в принципі, що зараз є для нас найбільш потенційною небезпекою далі? Доброго вечора, колеги. Насправді в нас немає заробітчан Західної України, в нас є громадяни України, які повертаються в силу тих чи інших причин з тих країн, де вони перебували під час трудової міграції, це правда. Але ніхто, я принаймні ніколи не чула, що за тих недовгий час, що я тут працюю, таких думок, що є заробітчани Західної України, які везуть захворювання. Тим паче, що випадки практично рівномірно по всій Україні поширюються, і це не може бути аргументом, що заробітчани везуть Західну Україну. Хвороба торкнулася цілого світу. Сьогодні можна по пальцях полічити ті країни, в яких немає випадків захворюваності. Насправді, жодна країна світу не була готова до такого виклику, і ми про це говорили і тут в міністерстві є такі розмови, і місяць, і два місяці тому, коли в Китаї почалася та біда, що ніхто не сподівався на таку захворюваність. Хоча, по великому рахунку, темпи захворюваності є стрімкі, але кожна країна реагує, кожна система охорони здоров'я своїм чином. І я була не один раз, і Олег, зрештою, Дуда, ми разом були в Італії, в госпіталях італійських, бачили рівень забезпечення італійських госпіталів, і навіть достатньо дивно, що так стрімко переповнюються стаціонари, але ми розуміємо, що ця хвороба на сьогоднішній день, після спілкування з китайськими фахівцями і з іншими закордонними фахівцями, вчора чи позавчора були на телемості разом навіть з прем'єр-міністром, з китайськими колегами з Уханю, які нам розповідали, як в них все це організовано. Ми готуємося до сценарію песимістичного, а для того, щоб отримати оптимістичний результат. І 3000 апаратів штучної вентиляції, про які вже я почула, коли включилася в ефір, це не є мало, повірте. Тому що ця потреба в вентиляції пацієнтів, які так рутинно під час життя нашого спокійного поступають, наші реанімації цілком забезпечували. І Львівська область, я можу абсолютно авторитетно стверджувати про те, що має добру систему інтенсивної терапії, починаючи від неонатальної реанімації і завершуючи пацієнтами онкологічними, кардіохірургічними, ми і ЕКМО маємо в області. І тобто ми можемо дати собі раду для надання на найвищому рівні медичної допомоги. Але ще раз кажу, жодна країна світу не готова до такого сценарію і сьогодні шукає свій власний рецепт. Сьогодні німецькі колеги забирають пацієнтів з Італії для того, щоб допомогти італійцям і для того, щоб вивчити, яким чином найкраще надати допомогу в провідних клініках Німеччини. Як ми готуємося на стаціонарній ланці? Це сьогодні, власне, є той етап, в який ми вже вступили. Пацієнти є по всій Україні. Ми вже маємо вагітних з підтвердженим коронавірусом, ми вже маємо дітей з підтвердженим коронавірусом. Це, починаючи від приймального відділення, жорстке забезпечення інфекційного контролю. Я розумію, що зараз мені зворотньо буде сказано, що немає засобів захисту. Кожного дня фактично працюють всі структури на урядовому рівні. І ми очікуємо, тільки я зараз повернулася і в кабіні була, і в нас засідає тут постійно свій штаб. Віктор Ляшко, головний державний санітарний лікар України, призначений керівником робіт з ліквідації надзвичайної ситуації. Тобто сьогодні він володіє величезним арсеналом можливостями впливу на всі органи влади. Ми спілкувалися з головами обласних державних адміністрацій. Розгортаються усі можливості. Я надзвичайно вдячна колегам з Львівщини і обласній раді адміністрації, найбільше головним лікарям, директорам лікарень, які розгортають максимально всі можливості для надання інтенсивної терапії. Я думаю, ви розумієте, що якщо чи в Німеччині, чи в Болгарії, чи в Італії, чи в іншій країні розгортають виставкові комплекси під надання допомоги, то не все так просто і в них
потужних системах охорони здоров'я. І ми готуємо також такі речі. Якщо сьогодні у Львові госпіталь в Винниках стоїть готовий до прийому пацієнтів, додаткові магістралі кисневі проведені і в Винниках, і в 8-й лікарні, інфекційна лікарня, так далі. Аналогічна робота робиться по всій території України. У нас сьогодні немає різниці, чи це інфекційна лікарня, чи це соматична лікарня. Нам важливо, щоб забезпечувався інфекційний контроль. Ми видали оновлений наказ Міністерства охорони здоров'я з додатковими рекомендаціями. Тобто величезна рутинна робота ведеться для того, щоб забезпечити лікарні необхідним. І пані для Ірино, того, щоб... якщо можна, я уточнюю це запитання, але це важливо для наших глядачів. Ви ж сказали, що Україна готується до песимістичного сценарію, але сподівається на оптимістичний. Треба розуміти, яким є песимістичний сценарій в розумінні Міністерства охорони здоров'я і яким є оптимістичний сценарій. Тому що, ну, я думаю, навіть це для свідомості глядачів буде так, важливо. Так, я сказала песимістичний сценарій для того, ми не можемо себе тішити, знаєте, тим, що все ура, ми все врятуємо, все має бути. Ми маємо розуміти, що буде великий потік пацієнтів. Але карантинні заходи, оці такі жорсткі, які сьогодні впроваджуються, дають нам підстави думати про те, що ми зможемо подолати і чому песимістично налаштовуватися. Та для того, щоб не втратити, не пропустити будь-які навіть дрібниці, деталі для надання медичної допомоги. Бо як ми будемо радіти тим і сидіти, знаєте, скучувати, що в нас є там 100, чи 200, чи 300, чи 1000 апаратів, все класно, ми всіх врятуємо, результату не буде. Маємо розуміти кризу. Маємо розуміти небезпеки і виклики, і з ними працюємо. Чому карантин? Тому що цей карантин дасть можливість, такий жорсткий карантин, який, на жаль, не всі дотримуються, не всюди дотримуються, дуже по-різному в різних містах і територіях. І особлива проблема сьогодні, я думаю, ви знаєте, з ринками, про це багато говориться, і їх роботу треба також обмежувати, попри і головний державний санітарний лікар вже дав частково свої рекомендації, зараз будуть посилювати. Бо цей карантин дасть можливість розтягнути в часі динаміку зростання захворюваності і дасть можливість втримати нашу систему охорони здоров'я від масового поступлення і, що найважливіше, зберегти ресурс кадровий, тобто зберегти сили фізичні наших медичних працівників, щоб, бо ви ж розумієте, якщо впадуть, так грубо кажучи, медичні працівники, то не буде кому рятувати наших пацієнтів. Китайці нам сказали таку річ, що 3 місяці є їхні медики, як зайшли в свої госпіталі, так і працювали в тих госпіталях, були облаштовані місця відпочинку, харчування, психологічного розвантаження, тому подібно. Тобто три місяці – це такий певний песимістичний сценарій, так? До чого так, можна так готуватися? Так, я би треба хотів думати про те, що буде дуже складно. Я бачу, концентрувати ресурс, щоб дати собі раду. Давайте ще Антону Гращенку дамо слово, адже от саме важливо зараз, що правоохоронці мають слідкувати за дотриманням карантину, зокрема, моніторити тих, хто заїздить до України, чи дотримуються вони карантину, от ті самі ринки. Якими зараз є дії правоохоронців і чи можна очікувати певних посилень, як буде міліція, поліція слідкувати за дотриманням карантину? Добрий вечір, Львів. Поліція і структури Міністерства внутрішніх справ роблять все необхідне для того, щоб режим карантину виконувався. Це дуже важливо для того, щоб в Україні не було такого страшного розгулу епідемії, як є зараз в Італії та в Іспанії. Я згоден з тими, хто кажуть, що наші громадяни ще не розуміють всі серйозності питання. Багатьом кажеться, що те, що коїться в Італії і в Іспанії, нас не касається. Але я хочу сказати, що імунітет українців, він не більш стійкий, ніж імунітет китайців, чи італійців, чи іспанців. І тому кожен, хто порушує правила карантину, він ризикує своїм життям і життям інших людей. Ми не могли не приймати в Україну наших громадян. Вони мають повне право повернутися. Наші громадяни, хто були за кордоном, вони не винні, якщо вони там заразилися від когось коронавірусом, тому що вони просто не знали про це. Але вони будуть винні в тому, якщо вони не будуть виконувати приписи головного санітарного лікаря і приписи прикордонників, які вони збирають на кордоні, де кожен, хто заїжджає в Україну, з неділі повинен знаходитись 14 днів вдома. Зараз прикордонники передають нам в електронному вигляді інформацію про тих осіб, які дали підписку сидіти вдома 14 днів. Ми будемо починати вибіркові перевірки
Якщо людина не буде вдома, ми будемо знаходити і штрафувати. Штраф буде від 17 до 34 тисяч гривень. Тому дякую можливості виступити у вас. І ще раз хочу сказати, шановні львів'яни, хто бачить зараз мене, якщо ви повернулись останній тиждень з Європи, ви повинні сидіти вдома для того, щоб не заражити інших людей. Ви можете не знати, що у вас є вірус, але він в інкубаційному періоді, він дремлить. Але ви повинні слухатися наказу і бути вдома. Бережіть себе, бережіть інших людей. Пан Синютка має репліку, а потім Княжицький. У мене швидше репліка, чи питання, чи прохання до пані Микичак. І Ірина Володимирівна, я дуже вас прошу, донесіть, будь ласка, до можновладців найвищих кабінетів про те, що особливого захисту потребують зараз лікарі. Ви це розумієте, напевне, краще від мене. На 14 тисяч лікарів Львівщини привезли 5 тисяч респіраторів і тішать себе, що ці лікарі битись між собою повинні за ці респіратори. Не вистачає захисних окулярів, немає захисних масок, немає одноразових костюмів, з якими би лікарі сьогодні ходили до хворих. Ми маємо сьогодні уже випадки захворювання самих лікарів. Ми маємо сьогодні дуже велику кількість заяв молодшого медсестринського персоналу про звільнення з роботи. Якщо ми не поставимо попереду захист самих лікарів, ми просто обезкровимо нашу систему охорони здоров'я. І друге питання. Виплатіть, будь ласка, гроші лікарям. Верховна Рада прийняла закон про 200% збільшення заробітної плати лікарів. Чому до сих пір не виплачена заробітна плата лікаря? Будь ласка, візьміть Міністерство фінансів, я не знаю, за яке місце, і зобов'яжіть, щоб вони профінансували субвенцію і виплату лікарям. І третє питання. Дайте, будь ласка, лікарям чітке розуміння, що буде з другим етапом реформи з 1 квітня. Тому що ця невідомість, вона тягне за собою домисли. А домисли тягнуть паніку. Це тих три питання, які я вас дуже прошу врегулювати. Я точно знаю, що ви це можете. Я думаю, Олег, треба дати пані Микичак, дякую, так відповісти. Прошу? Будь ласка, пані Ірино, говоріть. Відповідаю так. Що стосується захисту, без сумніву, це найскладніша, найбільша, я би сказала, проблема. І вона почала вже вирішуватися. Цих тисячі, 5 тисяч костюмів, здається, на Львівську область, чи засоби захисту, які отримані, це тільки краплинка від того, що вже йде, що вже в дорозі. Почали працювати вже підприємства в Україні, які випускають засоби захисту. Але ми повірте, працюємо над цим цілодобово, тому що ми дуже добре всі розуміємо. Розуміємо, наскільки це важливо. Ну, міністр наш, практикуючий лікар, він краще за всіх нас знає, як хірург, наскільки це важливо, і піднімає це питання на всіх рівнях. Що стосується заробітної плати? Я не маю інформації, що не виплачена заробітна плата лікарям. 200% тільки прийнято законом минулого тижня про заходи по боротьбі з коронавірусом, цими змінами до законодавства. Зараз вже йдеться про те, що впровадження погодинної оплати, насамперед, це йдеться про тих лікарів, про тих медиків, які будуть працювати, вже почали працювати з пацієнтами з коронавірусною інфекцією. Але виплати без сумніву будуть, і це також є рішення уряду. Більше далі подано проєкт постанови, яким буде передбачено додаткову доплату тим медичним працівникам, які будуть мати втрати здоров'я, тобто які захворіють. Я не хочу говорити про якісь гірші випадки, і вірю, як то кажуть, молю Бога, щоб такого не було. А що стосується реформи і 1 квітня? 1 квітня наступить 1 квітня. І всі ті зміни, які передбачені чинним законодавством трансформації сфери охорони здоров'я, вони будуть відбуватися. Національна служба здоров'я України продовжує, фактично завершує вже контрактування наших комунальних некомерційних підприємств. Є певні новації, є певні зміни, які стосуються того, що всі заклади охорони здоров'я в зв'язку з тим, що є епідемія в країні, ми в пандемії взагалі ці
цілий світ, будуть фінансуватися найближчий період, принаймні точно оцей квартал з 1 квітня, за історичним бюджетом, тобто фактично так, як фінансувалися зараз, і є додаткова субвенція прийнята урядом на ті установи, які в зоні ризику, в фтизіатрії, інсуліни, до речі, також в цій постанові, тобто Кабінет міністрів працює практично кожного дня, є засідання, ну через день є засідання уряду. І в терміновому режимі з голосу вносяться ті чи інші зміни до законодавства, які дають можливість нашій сфері охорони здоров'я стабільно функціонувати. Особисто я в постійному контакті з директорами департаментів, ми проводимо наші селекторні з відеозв'язок і детально дуже роз'яснюємо, що як відбувається. Сьогодні це озвучили на селекторі з прем'єр-міністром, головам обласних державних адміністрацій і міським головам про те, що сфера охорони здоров'я буде забезпечена фінансовим ресурсом в тих межах, які передбачено сьогодні бюджетом і додатковими доплатами без перерви. Дякуємо, пані Ірино, дякуємо за цю відповідь. Це насправді важливо, тому що дійсно і до нас лікарі також звертаються, вони не розуміють, що от якраз і буде з 1 квітня. Добре, що ви це роз'яснили, будемо за цим стежити. Можливо, навіть і місцевій владі треба більше комунікувати із всіма лікарями, так? Тобто збирати якось керівників лікарень, їм розказувати, що їх чекає. Тому що люди між собою говорять, буде в нас зарплата чи не буде, заберуть в нас цих наших пацієнтів чи не заберуть. Тобто це все важливо, і навіть ну попри те, що ми маємо цей коронавірус і маємо цю пандемію, і маємо карантин, все одно ж якось життя триває, і є інші речі, які також важливі. Микола Княжицький, будь ласка, вам слово. Дякую. Ми тут кажемо, що китайський приклад для нас є дуже позитивним. Я, до речі, так не вважаю, тому що все ж таки ми маємо пам'ятати, що Китай обмежив 60 мільйонів своїх мешканців в Ухані, в цій провінції, і в Пекіні, а там 1,5 мільярда живе. Вся країна, більшість країни продовжувала працювати, економіка Китаю продовжувала жити. Китай спочатку дуже довго замовчував початок пандемії. Пам'ятаєте, лікар, який першим про це говорив, помер, тому що це, по суті, авторитарна країна, яка це замовчувала, і це дозволило розвиток пандемії. Натомість були інші країни, такі як Тайвань, наприклад, де вже в Китаї були десятки тисяч хворих, а в Тайвані було 50. Чому? Бо вони сказали, так само, як, до речі, в Південній Кореї, де було більше хворих через церкву, ми це знаємо, чи в Сінгапурі, тестування, тестування, ще раз тестування. Кожен, хто приїжджав, не міг заїхати в країну без якісного тесту і тут же ізолювався. Ми ці тести привезли лише, ну, у Львів, вони, казав Садовий десь по телебаченню, що сьогодні мають приїхати, а то в Київ відправляли. Приїхали, зараз ми про це от зараз приїхали. Тепер подивіться на ці тести. Скандал є з тими тестами. Ви знаєте, що в Іспанії сказали, що ці тести, я бачив фотографію, це ті самі, які привезли в Україну, показують вірно лише один з 30 випадків, а має бути один до 80, і вони не є сертифіковані китайським міністерством охорони здоров'я. Це ті тести, які ми зараз привезли. Тому ми робимо нібито дуже багато обмежувальних заходів, які є такими дуже піарними, і вони, скажу чесно, допомагають, бо коли ми вдома і менше спілкуємося, це є певна профілактика. Але це не є вирішення проблеми. Ми з Олегом Михайловичем були зараз в декількох лікарнях. От ми були в Винниках, про яку і пані Микичак говорила. В Винниках лікарі підходять і кажуть, в нас немає жодного халату, жодної маски, відкриті коридори, і якщо, не дай Бог, повезуть хворих, ми всі захворіємо. І цей приклад ми бачили на Тернопільщині, де 4 лікаря вже зараз захворіли. Ми сьогодні були з Олегом Михайловичем від фонду Порошенка, передавали цей ШВЛ в Львівську міську лікарню. Ми його не передавали, він там був. Львів'яни дуже мудро зробили, тому що їх ніде не можна купити, а львів'яни звернулись до фірм, фірми поставили їм, львівські підприємці, молодці, ці ШВЛи. Для картинки вони стоять, всі ходять, їх показують, але за них ще ніхто не заплатив. Ні міський бюджет, ні доброчинці. В 8-й лікарні ШВЛ, який там був, і слава цим лікарям і тим, хто його поставив, ми його зараз оплатили, і це перший буде введений в експлуатацію. А інші, вибачте, стоять як меблі. І це, звичайно, така ситуація може бути в багатьох інших містах. Є лікарні, де цих ШВЛів дуже багато. Що має зараз зробити Міністерство охорони здоров'я? Дозволити їх передавати з однієї лікарні в іншу. Тому що будь-яка районна лікарня не має не те, що ШВЛів, теж немає масок, халатів, реагентів, немає нічого. Якщо десь трапився випадок, то треба, щоб одні мали змогу допомагати іншим. І таких викликів у нас є надзвичайно багато. Якщо можна, до пана Геращенка або з пані Микичак ми будемо залишатися, от пан Антона мусимо відпустити. Ми почули про те, що є песимістичний сценарій для Міністерства охорони здоров'я. Чи є песимістичний сценарій розвитку подій для Міністерства внутрішніх справ? Я маю на увазі, до яких от в найгіршому випадку
Міністерство внутрішніх справ може надаватися дій, так? Коли ну, будуть людей, як в Іспанії, просто на вулиці ловити і тільки по перепускам випускати. Чи пропрацьовуєте ви таке і наскільки таке можливо в Україні? Чи це буде можливо, якщо карантинні заходи нададуть свого результату? Кількість захворюваних буде вимірюватися тисячами, потім десятками тисяч. А, на жаль, кількість загиблих – це є 5-6% від кількості захворювань. Саме тому міністр внутрішніх справ настоював на якомога більш жорстких методах карантину. Тому що чим жорстіше карантин, чим краще його виконують, тим менше жертв, тим менше захворюваності. Тому для нас негативний сценарій – це якщо буде хаос в країні. Але ми цього не допустимо, тому що ми будемо виконувати всі необхідні накази президента України, виконувати закони і Конституцію України. Головне і важливе – те, щоб все ж таки ми розтягнули епідемію у часі, щоб не було одночасно завалено наші лікарні хворими. Тому саме карантин потрібен. Розуміло, що від таких захворювань, як ОРВІ, можуть хворіти там мільйони людей. Але важливо, щоб ще розтягнулося у часі, там, хай на рік, хай на півтора, і тоді ми можемо врятувати більшість тих, хто буде мати важку форму цієї хвороби. Також дуже важливо, щоб наші фармацевтичні заводи працювали зараз 28 годин на сутки, на добу, і давали якомога більше лекарств, які потрібні ліки саме для боротьби з пневмонією та її наслідками. І також дуже важливо, щоб у нас нормально працювали продуктові магазини. Зараз проблем з продуктами немає. Ми офіційно звернулися до антимонопольного комітету, що була дана оцінка декільком десятків великих оптових поставників, які почали завищувати ціни. І я сподіваюся на те, що продукти в наших магазинах будуть і ціни не будуть зростати без підстав. Будуть їжа, будуть ліки, будуть неперегружені наші лікарні, поліція, Національна гвардія, і прикордонники, і рятувальники все зроблять для того, щоб був покій і спокій в Україні. Дякуємо. Антон Геращенко, заступник міністра внутрішніх справ, був з нами на прямому зв'язку. Коротка реклама, повертаємося до студії та продовжуємо говорити про кризу, пов'язану з коронавірусом COVID-19, світову кризу і українську також.